Києві була большая. У Києві була велика черга. Зараз подивимося, що у нас тут. У Києві був такий треш, три двері відчинено. Пасажири, всі готуємо, будь ласка, тільки документи про вакцинацію. І всі одягаємо захисну маску. Фізично не встигну тест зробити. Ще є 15 хвилин. У вас ще є навіть 20, так? Зробили тести. Це не щеплення, це тести. Нам протипоказано щеплення. А дорого тести коштують? Ну, кажемо по-разному. У кожного по-різному. Ці – 650. Встигаєте там чи немає? Все встигаємо, все добре. В мене вже перевірили ковід-сертифікат та паспорт. Квиток потім, а проти ковід от зараз в мене питали, коли я заходила. 4-й платформи, 7-ї ковіді.